красиве, смачне, я вже чую по запаху. Да, з вишнями. Клас. Завідувачка продовольчого складу Алла Руденко вже кілька років працює в обласному госпіталі для ветеранів. Жінка-бухгалтерка за фахом, але у 2013 році прийшлось змінити не тільки місце перебування, а й справу життя. Взагалі, це був 13-й рік, а в 14-му почалася вже там війна. Ну, так було дуже тяжко. Так склалося, що переїхали в місто Кропивницьке і прийшла працювати в обласний клінічний госпіталь. Не дивлячись на те, що бухгалтер і завідуючий харчоблоком, вони трохи відрізняються від себе. Ну, але справилася. На харчовому фронті – кухарі, працівники на роздачі та навіть вантажники. Повари всі жінки, шеф-повар – жінка, старші повари – жінка, кухонні працівники – жінки, підсобний у нас працівник – то чоловік. Ну, він же ж там, йому треба важку роботу виконувати, подавати це все жінкам. Не дивлячись на ситуацію, я навіть пишаюсь тим, що я причетна до цього і можу комусь зробити добре. В обласному госпіталі для ветеранів війни специфічні умови не тільки для реабілітації. Меню для бійців спеціально підібрано для швидкого відновлення здоров'я. Є індивідуальне захворювання в кожного, і кожному треба, йому призначає лікар дієту, сестра медична, з дієтичного харчування розписує меню, і тоді харчуємо. Борщ, і уха, і капусняк, і розсільник, і супи. Ну, дивимося залежно від сезону, який сезон, якщо там і рагу ми можемо готувати, і овочеве, каші різні, котлети, фрикадельки, риба. Ну, все готуємо. Все, що є, які в нас є продукти, ми все готуємо. Стараємося якось пампушки кожного дня готуємо хлопцям з часником для того, щоб якось наситити обід. Сьогодні в меню у нас розсольник, картопля, тефтеля, сирники, вінегрет, сметана. Ну, все, пожалуй. Ну, там, само собою, нам приносять волонтери печиво, паски. Олена Сущенко – працівниця їдальні, продовжує справу своєї матінки. Жінка наче бджола з самого рання на ногах. Навіть на інтерв'ю немає часу, поспішає нагодувати хлопців. Я приходжу на 7 годин собі. Я починаю хліб різати або розкладати, якщо він порізаний. Ну, в принципі, посуду, все відправляємо на ліфт, тоді їдемо, виходимо вже на кухні. Хлопці не жалуються, вже очередь стоїть. Тим часом пані Алла зі сльозами на очах розповідає про День перемоги. Але всі думки про хлопців бажає, аби всі вони якомога скоріше повернулись додому. Спочатку, мабуть, буду плакати. Ну що, перемога для... Коли всі будуть вдома, живі, невредимі. Ну. Поїдемо до Криму. Обов'язково. Да, будемо купатись, відзначати все це. Зрозуміло. І там жарити шашлики. О. І люля. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Телевізійні новини. CBN.